Я до вас ходжу дуже давно. І хочу зізнатися. У мене вдома не все гаразд. Мій чоловік, він інколи піднімає на мене руку. Але ви не подумайте, він дуже хороший, уважний. Ну, я ж теж не подарунок. Як давно це триває? Ну, якщо чесно, то давно. 4 роки. Так, ось дивіться. Ви вже 2 роки ходите до мене з приводу порушення менструального циклу. Ваш організм знаходиться постійно в стресі. Чи знаєте ви, що одна з реакцій організму на хронічний стрес – це саме порушення менструального циклу? Я якось це не пов'язувала. Хоча важко стає жити з чоловіком. Він постійно дуже знервований і ревнивий. Ви піддаєтесь домашньому насильству, це факт. Не можна залишати це на самоплив. Фаза наростання напруги в родині. У насильника зростає невдоволення чим-небудь. Він підсвідомо шукає привід, щоб зірвати агресію, що нагромадилася. Фаза насильства, яка може проявлятися в різних формах – фізичні, емоційні, фінансові та інших. Як правило, насильник проявляє агресію у вигляді звинувачень, погроз, залякувань на адресу жертви. Фаза примирення. Зазвичай насильник кається, намагається примиритися за допомогою подарунків і ласкавих слів. Він пояснює причину жорстокості, перекладає провину на жертву. Він може заперечувати те, що сталося, або переконує жертву в тому, що вона занадто все перебільшено сприймає. Фаза медового місяця. Стосунки налагоджуються, образи забуті, виникає ілюзія, що ось тепер вже точно все буде добре. Але якщо епізоди насильства вже повторювалися, то кривдник явно не хоче нічого міняти в своїй поведінці. Тому насильство знову станеться. До того ж, з плином часу кожна фаза стає коротшою, спалахи жорстокості частішують. Жертва, частіше за все, не в змозі врегулювати ситуацію самостійно. Так що ж мені робити? Для початку визнати, що проблема є. Я даю вам телефон психолога, яка допоможе вам прийняти правильне рішення. Запишіться на прийом, не зволікайте.